121-ю річницю заснування селища Ясінята. Шостий фестиваль «Довбушева юшка» відгуляли в селищі Ясіня цими вихідними. Тут кажуть, це юшка, в який можна поставити усе, що вдасться знайти в лісі, від м'яса впольованої тварини до ягід. Пані Марія готує свою особливу довбушеву юшку. Вона складається з м'яса, м'якоть, ребро, буженина, шоудра, фасоля, гриби свіжі, сушені гриби, різні приправи, картопелька, морква, цибулька, різні зелень різна, сало, різні приправи, різні, які маєте. М'ясо може бути бужене, може бути реберце, може бути шоудра, така як у нас у Ясеню. Юшку назвали на честь Олекса Довбуша, найвідомішого карпатського опришка. Селянські повстанці опришки колись обрали Ясіня для переховування, адже селище знаходиться в самому серці Карпат. Окрім цікавих розповідей про опришків, на фестивалі можна було дізнатися про гуцульські традиції та послухати місцеві колективи. Дозвольте вас привітати шостим фестивалем «Довбушева юшка» та сторіччя з дня проголошення Гуцульської республіки іменно в нашому селищі. Як зазначив Едуард Зілінський, місцеві жителі – це головний скарб Ясіня, а тому за вагомий внесок у розвиток селища та за сумлінну і ефективну працю їм подякували та вручили цінні подарунки від народного депутата України Василя Петьовки, за сприяння якого, власне, і проходило святкування Дня Ясіня. Шановні гості, дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з цими чарівними, чудовими святами – Довбушевою юшкою, ну і, звичайно, сторіччям проголошення Народної Республіки Ясіня. Відвідувачі ж свята, як і гості, так і ясінчани, з радістю вітали один одного з Днем селища та ділилися враженнями. А вже ближче до вечора всіх присутніх розважали зірки української естради. Одним словом, свято вдалося.